pol četvrtu, jak počalo бахти, а я на п'ятому этажу, я вийшла, все, кажу, база у нас, все, мы пропали. Мы собрались здесь, чтобы не пожаловаться всем, как им плохо, а говорить о том, что наш мэр, наша область, наша страна, все люди, они должны меняться и вкладывать, наконец-то, деньги в доступность не только для людей с инвалидностью, а для мамочек, для пенсионеров, для нас всех с вами. Ще дуже тішить, що ми будемо унікальними тим, що у нас буде методологія працівників, футболістів Реал Мадриду, і ми зможемо саме по цій методології навчати своїх дітей. Вибухи на шостому арсеналі під Ічною змусили тисячі людей за лічені години залишити рідні домівки. Насамперед із зони можливого ураження вивезли мешканців сіл Дружба та Августівка, а згодом і самої Ічні. Пол четвертого, як почало бахти, а я на п'ятому етажу, я вийшла, все, кажу, база у нас, все, ми пропали. Ми давай усі виходить, хто машинами поїхав, а ми пішки. І ми дійшли до Гужівки, пошти пішки, а тоді нас автобус забрав. Люди налякані, брали хто в що, хто в чому. Були люди тільки в одних тапках, як зірвалися, так усі з сім'ями, з сусідами, всі дружно. Найбільшим пунктом евакуації стало село Парафіївка. Тут людей розселили в школу та дитячі садочки. Всіх евакуйованих реєструють. В основному це із міста Ічні, частина із Августівки. Прийняли ми зранку близько тисячі людей, реєстрували ми у селищній раді, в будинку культури, далі розміщали у Парафіївській школі, у Парафіївському дошкільному навчальному закладі номер 1, у дошкільному навчальному закладі номер 2, далі Южнянська загальноосвітня школа і Южнянський дошкільний навчальний заклад розмістили у центрі первинної медико-санітарної допомоги Парахвіївки і у історико-культурному заповіднику Качанівка 100 чоловік. Почали приймати з 4 ранку. Все є людям необхідне. Гаряче харчування, чай, бутерброди. Тепер готуємо їх для того, щоб вони ночували, матраси, білизна є. Евакуйованих забезпечили всім необхідним. В цій парафіївській школі їх розмістили в навчальних класах. В коридорах пригощають гарячим чаєм та бутербродами. Навіть по 2-3 рази приходили до нас. Люди голодні, вони не виспані, ніхто нічого. В шкільній їдальні для людей готують гарячі страви. З самого ранку почали давати гарячий чай, як почали під'їжджати люди, бутерброди, тепер супи, борщі, перші страви, і картошку, макарони, ну, каші, все даємо до тушонка, бутерброди, все, щоб діти і дорослі їли повноцінно, щоб не були голодні. На шкільній кухні працюють не тільки кухарі, готувати їм допомагають і вчителі школи. Посуду миють, роздають, розносять, варять, все, вони нам все допомагають. Все те, що й ми, те й вони в нас роблять. В класах розстелили матраци. Це місце для ночівлі сотень евакуйованих. Переповнена і Парафіївська лікарня. Сюди перевезли хворих з ічнянських медичних закладів. Тут теж забезпечують людей всім необхідним. Але деяких речей все ж не вистачає. Трішки матраси, би нам подушки, звичайно, продуктів харчування, круп, такого чай, можливо, жири, які чашки нам. Нам посуду передали пластику, але ви самі розумієте, люди похилого віку, вже їм дуже гаряче тримати гаряче, тому бажано вибили чашечки нам. А так, в принципі, мило, засоби гігієни які. Населені пункти, з яких евакуювали людей, охороняють правоохоронці. Пограбувань немає. На сьогоднішній день 200 чоловік особового складу Нацполіції привезено з міста Києва. З таким подіям 200 чоловік ми маємо на сьогоднішній день з міста, з області Чернігівської. Нацгвардія приступила до виконання своїх обов'язків. Людям, чиї домівки постраждали від вибухів, держава відшкодує збитки, запевнив Сергій Сергієнко. Що ж стало причинами вибухів на військових складах, поки що невідомо. Починаючи з 8 жовтня, патрульні поліцейські будуть фіксувати порушників, які перевищують дозволену швидкість руху за допомогою спеціальних приладів. Очікується, що за допомогою даних пристроїв буде відбуватись патрулювання на найбільш небезпечних ділянках доріг. Так, зараз полісмени випробовують фіксатори руху на Мамаївській трасі.
Дані радари, які називаються TrueCam, фіксують швидкість руху автомобіля та дозволяють патрульним точно визначити порушника. Даний прилад вже випробували і досить ефективно. Водіїв поки що будемо просто попереджувати, і для того, щоб вони не дуже так агресивно реагували на таке нововведення. Протягом тижня патрульні будуть проводити фіксацію за допомогою радарів на дорожніх ділянках з найбільшим ризиком утворення аварійних ситуацій, а саме на Мамаєвському напрямку. Важливо саме тепер, тому що, як ви вже сказали, як я теж говорила, що дуже багато аварій зараз, і дуже багато з них, на жаль, із смертельними наслідками, з летальними наслідками. І саме тому ми обрали саме цей напрямок дороги. Дані пристрої будуть використовуватись тільки у місцях, де розміщені відповідні знаки, які повідомлятимуть водіїв про фото та відеофіксацію. Микола Швець, Андрій Соколовський, чернівецький репортер, телеканал Чернівці. TrueCam – так називаються новые радары, которыми оснастили полицейских. Первую неделю, до 15 октября, экипажи полиции работают с этой системой в пилотном режиме, предупреждая водителей без наказаний. В дальнейшем же лихачи будут привлекаться к административной ответственности согласно закону. Контроль будет осуществляться с помощью лазерных устройств TrueCam, которые измеряют скоростной режим и фиксируют нарушение, если оно допустимо со стороны водителей. Все приборы сертифицированы, проведена проверка, все необходимые документы у них есть, то есть они допустимы к работе. Экипажи патрульные прошли обучение по работе с этими приборами, и в данный момент они уже сегодня выехали и начали работу с водителями. Благодаря особому алгоритму шифрования вмешательство в работу системы невозможно, утверждают в полиции. Особенность этих приборов – это точность. Там допустимая погрешность скоростного режима плюс 2 километра. То есть это точность, это фото, это видеофиксация. Это не те старые, устаревшие, когда-то бывшие в работе госавтоинспекции приборы, которые, скажем так, работали на глаз. Здесь фиксируется автомобиль, фото-видеофиксация, номерные знаки также видны. И то есть та доказательная база, которая должна быть, она будет благодаря этому прибору. В пресс-службе патрульной полиции также напомнили о штрафах. Лихачам грозит за превышение скоростного режима более чем на 20 км в час штраф 255 гривен. Если это более 50 км в час, то штраф 510 гривен. Хотелось бы, чтобы все понимали серьезность этого вопроса, потому как мы видим те ДТП, которые происходят на территории города, области и страны. В большинстве случаев причиной страшных, тяжких дорожных аварий становится превышение скоростного режима. Поэтому водители должны относиться к этому вопросу и к соблюдению правил дорожного движения более ответственно и соблюдать все требования, которые прописаны законом. Места размещения радаров обозначены знаками, и выбраны они не случайно. Это аварийно-опасные участки автодорог международного значения, а в городах – места концентрации ДТП. Это аварийно опасные участки, места концентрации ДТП, которые были отслежены, отобраны, и, соответственно, там и будут находиться эти приборы. На территории города пока фиксации со стороны патрульных этими приборами не будет. То есть на территории города обещается автоматическая фото-видеофиксация нарушений скоростного режима. Мы работаем только в областных направлениях. Фото-видеофиксация нарушений на территории Одесской области ведется на трассах Одесса-Киев, Одесса-Рени, Одесса-Мелитополь-Новоазовск. Одесситы говорят, использование патрульной полиции радаров может в определенной степени снизить аварийность на дорогах. Во всяком случае, это будет немножко останавливать водителей, не нарушать, задумываться над этим. Наличие их уже обеспечивает то, что люди будут думать, что их будут штрафовать и так далее. Потому что у нас безнаказанность полная, сама водитель, стараюсь не нарушать. Но многие, поверьте мне, такие ситуации аварийные происходят на дороге, что просто жуть. И если это будет зафиксировано, значит, за это будет штраф, значит, это будет наказуемо, и, возможно, это предотвратит какие-то сложные ситуации. Наверное, важно, потому что много ДТП у нас происходит в нашей стране. Много наездов на пешеходов, поэтому я считаю, это очень важно. Однако столь оптимистически настроены далеко не все одесситы.
Вы в это верите? Я думаю, что нет. Ничего, нашей стране ничего не поможет, вы понимаете? Пока люди сами не начнут что-то делать для того, чтобы ездить нормально, да? Вот все зависит от человека. Я не знаю, помогут ли, но я за то, чтобы их установили. А помогут или нет, это мы посмотрим. Ну, если это будет доказательная база, то, конечно, почему нет? Не знаю, посмотрим. Хочется надеяться хоть как-то приструнить водителей. Потому что уже вот я сейчас перехожу дорогу, меня трясет все на этом переходе. Вероятно, угроза штрафа повлияет на определенную часть водителей. Однако в большей степени порядок на дорогах зависит не от штрафов и санкций, а от культуры человека и понимания того, что от его поведения в качестве водителя или пешехода зависит как собственная жизнь, так и жизнь окружающих. Радари на дорогах вже від сьогодні на Прикарпатті використовуватимуть пристрій, який фіксуватиме перевищення швидкості. Екіпажі зі спеціальними трукамами стоятимуть на дорогах міжнародного значення та аварійних ділянках областей. Правоохоронці розповідають, використання таких пристроїв пов'язане із останніми смертельними ДТП на Прикарпатті та сподіваються, прилад таки дозволить зменшити їх кількість. На жаль, по всій області і не тільки по області, по Україні були такі ДТП, в яких гинули люди. Ми знаємо, що одне із останніх ДТП, в яких в районі Коломиї загинула вся родина, якраз з цим і пов'язано використання цих приладів. Тому що ми вже бачимо, коли ми сюди під'їжджали, люди, бачачи, що стоїть поліція з цим пристроєм, і ми ще з минулого тижня почали попереджати про їх використання, знижують швидкість, і я сподіваюся, що це зменшить такі ДТП, в яких будуть гинути і травмуватись люди. Трукам, кажуть, у поліції пройшов відповідну сертифікацію і дозволяє фіксувати швидкість авто на відстані до 1200 метрів. А його система, переконують патрульні, працює без ускладнень. Пристрій для вимірення швидкості працює так. Пристрій сам, він лазерний, не звуковий. Наводимо на автомобіль, затискаємо кнопку, бачимо, він 78 км на годину, він перевищив вже оцей автомобіль. Тут йде відеозйомка автомобіля на екрані, його знімаєш. Знімаєш на відео вплоть до самої зупинки транспортного засобу. Перевищив швидкість, бачиш, на 78 км. Підходиш до водія, показуєш йому відеозапис, що це був його транспортний засіб. І наскільки він порушує. Номерний знак знімає. У будь-який момент можна відео скидати на комп'ютер. Якщо буде якесь оскарження, це не я, номерів чітко не видно. В суді все гарно, на великому екрані номерний знак показується і дуже тяжко оспорити дане правопорушення. Новий пристрій поліцейські вже випробували на трасі Н-10 сполучення Івано-Франківськ-Коломия. Та навіть встигли зафіксувати перших порушників. Пане водій, вас зупинено за порушення правил дорожнього руху, а саме ви перевищили швидкісний режим. Тут зараз населений пункт. В населеному пункті дозволено 50 км керувати транспортним засобом. Ну, де нам казали, що 60 ще можна. Ні, зараз вже 50. Вже 50. Це ж понеділок, так як? Ні, це вже давно. А скільки я їду? Наш автомобіль. Протягом цього тижня радари використовуватимуть з метою профілактики, аби водії спочатку звикли до новацій, а вже пізніше кермувальникам виписуватимуть відповідні штрафи. Якщо перевищення швидкості на 20 км на годину, це відповідно частини 1 статті 122 Кодексу України про адміністративні правопорушення – 255 гривень. Якщо швидкість перевищена більше, ніж на 50 км, відповідальність – 510 гривень. У місцях, де патрульна поліція фіксуватиме порушення швидкісного режиму, стоятимуть службові автомобілі з увімкненими маячками синього кольору. А щоб уникнути непорозумінь між кермувальниками та поліцією, поблизу місця, де використовуватимуть радари, вже встановили дорожні знаки, які попереджуватимуть їх про фото і відеофіксацію. Тетяна Пасічник, Віталій Магалатій, телеканал 402. Ольга разом з донькою прийшли на Соборну площу, аби розповісти свою історію. Настя тотально незряча. За словами мами, зробити перший крок було важко, адже суспільство часто не готове приймати особливих людей. Я хочу сказати родителям, у которых такі особливі діти, не бойтесь пробувати. Є така поговорка, за спрос в нос не б'ють. Пробуйте, тому що якщо не пробувати і стояти на місці, ваш ребенок буде стояти на місці і жити в собі. Это действительно страшно, когда ребенок не имеет друзей, не имеет общения,
не имеет ничего. Нужно делать эти шаги, обязательно нужно ходить, пытаться, добиваться, смотреть, ну, пробовать. Обязательно нужно пробовать. Історія Ольги і Насті – одна із тих, що їх розповідали у Слов'янську. Безмежні – 8 історій людей, які надихають. Ця акція відбулася на площі. Там зібралися люди з обмеженими можливостями, аби розповісти про себе іншим. Дар'я Ніколаєнко говорить, мета цієї акції – познайомити слов'янців з особливими людьми і привернути увагу до їх проблем. Мы собрались здесь, чтобы не пожаловаться всем, как им плохо, а говорить о том, что наш мэр, наша область, наша страна, все люди, они должны меняться и вкладывать, наконец-то, деньги в доступность не только для людей с инвалидностью, а для мамочек, для пенсионеров, для нас всех с вами. Потому что действительно сложно передвигаться по городу, сложно заходить куда-либо. Мы сталкиваемся с тем, что очень большая жестокость присутствует в интернатных структурах, в различных школах. Есть прекрасные педагоги, замечательные, а есть люди, которые действительно уже изжили себя как педагоги, и они не готовы дарить любовь таким детям и людям, в принципе. Окрім історії Ольги і Насті, на стендах були розміщені історія Сніжани і Володимира Кирничних, чемпіонів світу в танцях на візках, які вже об'їздили півсвіту, Віталіни Маслій, учасниці конкурсу «Краса без обмежень», Колі та його мами, 30-річний чоловік має розумову відсталість, але вишиває ікони бісером, Ганни Горносталь, жінка погано чує, але співає пісні. Ольга мріє про те, аби її Настя вчилася у звичній школі разом з іншими дітьми. Але, за словами Юрія Підлісного, подібне занурення потребує величезної підготовки від педагогів та значного технічного оснащення. Тифлопедагогіка – це взагалі особлива отрасль. І нашому місту, в общем-то, повезло, що у нас є школа-інтернат, яка спеціалізована іменно на цих дітях. А я просто ужасаюсь, коли іноді спілкуюся з людьми з інших містів, які вимушені своих детей отправлять либо к нам, либо в другие школы-интернаты, которые, в общем-то, живут без своих детей, дети живут без них. Поэтому, ну, я уверен, что такой ребенок, конечно, вот просто не может переступить порог любой школы и начать там нормально учиться. Конечно, такого не произойдет. Это очень сложно. Это очень сложный процесс, который требует большой подготовки. Подготовки, прежде всего, педагогов. Ну и, кроме того, естественно, подготовки самого учебного заведения. Я имею в виду материальной стороны. Хотя больше педагогики, чем материальная сторона. Люди з інвалідністю потребують уваги і спілкування, як і всі інші. З цим погоджуються ті, хто прийшов на площу, аби послухати їх історії. Серед героїв зустрічі – люди, які намагаються жити повним життям, долаючи перешкоди. Вони вишивають, танцюють на візках, співають і намагаються бути, як всі. Загалом в Слов'янську мешкають 3 тисячі людей з інвалідністю. Мову жестів тепер можна буде не тільки побачити, а й зрозуміти. В усіх навчальних закладах області з'явиться незвична абетка. На її сторінках більше 30 відомих особистостей українського шоу-бізнесу показують літери мовою жестів. Ці абетки допоможуть школярам із вадами слуху легше адаптуватися до навчання зі звичайними дітьми за програмою інклюзивної освіти. Цей проект буде запущений у всі школи нашої України. Я сподіваюся, що це буде і в нашому місті обов'язково. І так нею було сказано, активізуємо старшокласників для вивчення жестової мови. Тобто, я так собі думаю, що слід надіятися на те, що з наступного навчального року серед варіативної складової навчального плану десь щось з'явиться щодо саме вивчення цієї жестової мови. У Рівному навчається понад 50 дітей, які не чують. Це школярі, які компенсують відсутність слуху жестовою мовою. У Міністерстві освіти кажуть, абетку створили, щоб інші почали розуміти нечуючих. Для цього достатньо вивчити лише декілька фраз, щоб дитина із вадами слуху почувалась повноцінно. Жестовим мовленням наші сурдопедагоги володіють і, відповідно, як додатковий засіб навчають дітей. А щоб заохотити дітей зі збереженим слухом вивчати, такого не було. Це дуже добре, що озвучили її популярні члени нашого суспільства. Тому діти зі здоровим слухом захочуть вивчити цю абетку в досить цікавій формі, для того, щоб розуміти потім нечуючих людей.
Пересічні рівняни підтримують таку ініціативу та навіть пропонують замінити деякі заняття на уроки жестової мови. Я рахую, що це дуже добре для дітей, для розвитку, по-перше. І вони завжди зможуть знайти ситуацію і поговорити з будь-якою людиною, адже можемо часто зустріти діток, які є глухонімі, не тільки діток, а й дорослих. Я рахую, що це варто вводити замість якихось непотрібних предметів. Звісно, в нас багато дітей є таких, що не розмовляють, і мені здається, що це в майбутньому завжди пригодиться. Зіркова абетка – це один з перших кроків для того, щоб всі люди розуміли один одного не тільки на словах, а й мовою жестів. Лілія Налапка та Олександр Бойко. Новини Рівного. На Дніпропетровщині тривають капітальні ремонти навчальних закладів. Зокрема, в селищі Іларіонове для місцевих дітлахів свої двері відкрила геть оновлена опорна школа. В реконструйованому закладі навчаються більше тисячі хлопчиків та дівчат. Я не досить давно працюю в цій школі, тому зміни, які я зараз спостерігаю у зовнішньому вигляді, дуже до вподоби. Сподіваюсь, не тільки працівникам подобається зовнішня вишка, а вже і учні хочуть йти до школи, бо вона яскрава, нова буде і цікава, звичайно. Таку масштабну реконструкцію в закладі проводять вперше за останні півсторіччя. Завдяки капітальному ремонту в будівлі замінили вікна, двері та підлогу. Навчальні класи облаштували мультимедійним приладдям на кшталт глобусів та мікроскопів. Тож, коли на початку навчального року учні прийшли до школи, їх зустрів геть новий осередок знань. Буде нова школа, більше схожа на офіс, якби новий вже зробили, якби обновляють. Так як давно не було реконструкції, мабуть, хорошо, у мене вчаться молодші брати і сестри тут. Їм, звісно, хорошо тут буде далі. Зробили перший період, вже зробили, почали робити асфальт, зробили вхід красивий, великий. Більше тепер вмістительність буде, більше вийдуть людей. В нашій школі пройшли дуже якісні зміни. Мені дуже сильно подобається, як робочі зробили, по крайній мірі, фасад школи. Він став намного ярче і красивіше. Аби здобувати освіту дітлахам було весело та цікаво, заклад облаштували за європейськими стандартами. Навіть підлогу ганку зробили із підігрівом. А всередині будівлі вже працює сучасна система опалення. На черзі роботи з модернізації внутрішніх комунікацій, класів та коридорів закладу не оминуть увагою і добудову нового корпусу. Там розташують декілька навчальних кабінетів, спортивну та актову зали. Після реконструкції від старого здання школи залишиться тільки старий юридичний адрес. Все остальное в этой школе буде нове. Уже нова криша, уже начат монтаж яркого енергозберігаючого фасаду, і ми починаємо відділочні роботи внутрі. Крім того, в наступному році ми почнемо реконструкцію школьного стадіону цієї школи, який отримає повноразмірне футбольне поле з іскусственним покриттям і професіональні бігові легкоатлетичні дорожки. Об'єктив, 27 канал. До 6 дітей навчатимуться в Тернополі у соціально-спортивній школі фонду «Реал Мадрид». Вже 20 років фонд допомагає розвиватися та зростати дітям в усьому світі. Відкрита ж у Тернополі школа стала першою соціально-спортивною школою «Реалу» в Україні. На її відкриття приїхав посол фонду «Реал Мадрид», чемпіон Європи та світу із футболу, переможець Ліги чемпіонів, захисник мадридського клубу Альваро Арбелоа. «Реал Мадрид хоче бути найкращим не тільки під час гри, але й поза грою. Наш фонд має більше 90 проєктів у більш як 100 країнах світу. І тепер ми дуже раді бути в Україні і що можемо допомагати тут дітям, яким не вистачає соціального захисту. У школі займатимуться хлопчики і дівчатка віком від 6 до 16 років з ризиком маргінального стану через важкі сімейні обставини, без засобів існування, сироти, напівсироти, діти з багатодітних сімей. Це надихає, тому що коли ти бачиш людину, яка цього досягла своїм успіхом, своїм старанням, своїми тяжкими трудами, то ти можеш себе повірити їй, тому що ти не один такий, що будеш сидіти знизу і думати, а є такі люди, які це досягли, значить, і ти теж зробиш. Я дуже зрадів, що побачив, що записався на цю команду, і я буду дуже гарно буду старатись і чекаю, що я буду гарним спортсменом і буду завжди вигравати. І щоб я не тільки сюди прийшов, щоб гарно грати в футбол, але щоб набратися сил і показати, що,
на що моя здатний. Функціонуватиме школа при Тернопільській школі правовому ліцеї номер 2. Головне завдання соціально-спортивної школи фонду «Реал Мадрид» насправді не виховувати зірок з футболу, а забрати дітей із вулиці та навчити їх основним людським цінностям, щоб вони через розуміння командного спорту в майбутньому на рівних умовах увійшли у суспільство. Двічі на тиждень у дітей будуть спортивні заняття із футболу, а окрім цього 2-3 рази різноманітні факультативи від вивчення англійської мови і до мистецтва та кулінарії. Діти їх обирали самостійно. Працюватимуть у школі координатори, соціальні працівники, тренери, вчителі, психологи та волонтери. 15 жовтня до Тернополя приїдуть мадридські тренери, щоб передати їм виховну методологію фонду «Реал Мадрид», яку використовуватимуть, навчаючи дітей. Ще дуже тішить, що ми будемо унікальними тим, що у нас буде методологія працівників, футболістів «Реал Мадриду», і ми зможемо саме по цій методології навчати своїх дітей. Ми тішимося, тому що у нас буде дуже багато соціальних напрямків. Наше основне завдання – зробити так, щоб діти стали щасливішими. І за допомогою нашої школи ми впевнені, що так і буде. Після церемонії відкриття соціально-спортивної школи фонду «Реал Мадрид» у Тернополі на футбольному полі у Великих Гаях діти зіграли матч дружби разом із відомими українськими футболістами Едуардом Цихмайструком, В'ячеславом Свідерським, а також ветеранами футбольного клубу «Реал» Едвіном Конго та Луїсом Кабрерою. Представники фонду «Реал Мадрид» дякують усім, хто долучився до відкриття та функціонування їх соціально-спортивної школи.